Письменник, фантаст і журналіст Олег Шинкаренко завітав до Ужгорода. Перед тим побував у Кошиці, Братиславі та Відні. В європейському турне він презентує дві нові праці – «Кагарлик» та «Перші українські роботи». «Кагарлик» – це містечко в Київській області, де люди все ще живуть минулими подіями, однак стежать за сучасними процесами. У книзі автор намагався поєднати два світи. Тому я придумав, що Кагарлик стане таким містом, де назавжди зупинився час, і він буде одночасно існувати в декількох просторово-часових таких пластах, таких шарах. Тому що там була випробована якась така невідома така зброя. Намагання зрозуміти, що означає Кагарлик, тут є в одному з епізодів цього роману. Але я так і не дізнався до того, як він був написаний. Книгу автор написав за 2 роки і видав у 2014-му. Однак ще до подій на Майдані і на сході України він описав, як буде виглядати наша держава у випадку російської окупації. За сюжетом, свідомість головного героя використали для виготовлення комп'ютерів російських військових супутників. Чверть роману можна прочитати в мережі Facebook як мультимедійний проект. По-перше, я подумав, що я буду писати 100 слів щодня, і таким чином мені вдасться написати роман, якщо на калькуляторі підрахував, от такої приблизно товщини, як він є, за рік. Насправді мені не вдалося цієї схеми притриматися. До того ж, Facebook він передбачає інтерактивність, і я розраховував, що роман будуть читати люди ще до того, як він буде надрукований, і будуть мені давати якісь коментарі. І, власне, так і сталося. І, крім того, Facebook дозволяє мультимедійність, тобто можна публікувати також і відео. Відео, врешті, було знято. Я екранізував один з епізодів роману. На зустрічі Олег Шинкаренко зачитав уривки з книги, а також презентував ще одну – «Перші українські роботи». Війна з Росією все ще триває, але на фронт відправляють не людей, а роботів. У творі порушено чимало соціальних проблем. Ще на початку читачі стають свідками, як дружина зраджує чоловіку з роботом. Автор намагався зробити роман частиною світового дискурсу. Зараз в Європі і в Америці люди дуже занепокоєні моментом, коли раптом свідомість з'явиться у машин, у комп'ютерів. Багато дуже проблем виникає, і на Заході існує багато організацій, які вже ці проблеми вирішують. А в той час, як в Україні, зовсім інші проблеми вирішуються, проблеми зосереджені на минулому. Олег Шинкаренко порадив читачам і письменникам переймати європейський досвід і орієнтуватися на вимоги світової спільноти.